той час, як Україна прагне стати цивілізованою державою, з її злітних смуг відлітають не тільки її громадяни, а й інтелект, який є безцінним для будь-якої держави. Дело в том, что в Украине всегда существовал огромный научный потенциал в области информатизации, информационных технологий. Не надо забывать, что именно в Киеве была создана первая в Европе вычислительная машина. Институт кибернетики – это совершенно уникальный комплекс, собравший в своих стенах величайших ученых. Проте вже сьогодні, не витримуючи гніту економічних проблем, цей унікальний комплекс руйнується. Скільки вже сказано про відтік з України молодих талановитих вчених. І немолодих теж. Тих, хто стояв біля витоків української кібернетичної науки. Про те, щоб зупинити цей процес, не зроблено нічого. Більше того, співробітникам Інституту кібернетики з серпня минулого року не виплачують заробітну плату. І це при тому, що ще з лютого інститут перейшов на дводенний робочий тиждень. Сьогодні наші фахівці створюють інтелектуальне багатство інших країн. Зокрема, Ізраїль, який став пристанищем багатьох вчених з України, продає програмних засобів на 500 мільйонів доларів на рік. Ви знаєте, саме страшне для ученого – це відчуття, що ти робиш те, що, от, вроді би, нікому не потрібно. Нет нічого худшого. Можно спокойно получать зарплату и все прочее, и не делая того, что нужно, себя будешь чувствовать обойденным, каким-то несчастным. Это ужасно. К сожалению, политика наших руководящих органов, не знаю, может быть, она и основывается на какой-то объективности, но мне кажется, что скорее здесь просто имеет место непонимание, она приводит к тому, что все то, что было, постепенно разваливается. Оно еще не развалилось, его еще можно сберечь и сохранить, но уже сегодня нужно очень серьезно бить тревогу, нужно очень серьезно заниматься тем, чтобы этого развала не допустить. 1 лютого 1996 року доктор технічних наук, заслужений машинобудівник України, лауреат державних премій, соратник Глушкова, Лебедєва, Михалевича, в минулому головний конструктор Інституту кібернетики Соломон Беніамінович Погребинський зійде на трап літака, залишивши під його крилом свою рідну землю. Землю, в яку він вірив все своє життя. Талановитий вчений від'їжджає до Ізраїлю. Назавжди. Дай Боже йому вдачі, дай Боже нам мудрості зберегти тих, хто поки що залишається з нами.